Алло, Саша, виручай, спасай. Насправді ми шукаємо можливість бути корисними. Ось, ти можеш щось зробити, і ось цього все почалось. Що ти можеш з ним робити? Ти ж не вб'єш окупанта холодильником. А де твої ножі? А де мої ножі? Скажу так, що наша компанія ніколи не була збитковою. Благодійність – це ніколи не про збиток. Благодійність – це радість. Люди об'єднуються заради таких, загальної спільної мети. Привіт. Санечка, Привіт. Дуже радий тебе бачити. Нарешті ти сюди доїхав. Нарешті, ти мені насправді дуже багато разів казав, що я повинен бути, і я теж хотів. Ми все ж таки, я доїхав до тебе. Друзі, для тих, хто не знає, хто це такий, це Олександр Макаренко, ідеолог, генеральний директор, менеджер, власник, і всі епітети, які можна додати компанії BM Service. Компанії, котра всім, чим можна, допомагає українцям. Дуже дякую. Дуже дякую. Пішли, я тобі покажу, що у нас тут є. Так, звичайно. Що ми сьогодні готуємо? Ми сьогодні готуємо баклажани. Слухай, якщо вже баклажани, то давай зробимо їх смачно, додамо туди і свіжого сиру, кілька видів, і як баклажан без пармезану. Ні, звичайно. Візьмемо помідорчики, і з олійкою. Слухай, почнемо? А де твої ножі? А де мої ножі? Кожен кухар приходить на кухню зі своїми ножами. Вибач, Льоша, наступного разу, коли ти мене, я сподіваюся, ще раз запросиш, я вже виправлюся, прийду з ножами. А зараз буду використовувати те, що ти мені даш. Добре, тоді тримай. Дуже дякую. Так зачекай, це ж тут ще й з моїм прізвищем. Дуже дякую. Щоб наступного разу тобі було з чим прийти. Да, дякую. Дякую. Так, беремо баклажани. Відрізаємо тут. Дома часто готуєш? Якщо чесно, сказати як треба, або чесно? Чесно. Чесно. Насправді раніше я готував більше. Я готував для дочки. В мене, зараз дочці вже 14 років, але коли вона це полюбляла, то їй було значно менше. Це було там 6-7 років, і вона дуже полюбляла, як я готую пасту. От для неї, щоб я приготував пасту, це було щось надзвичайно. Їй так. Я там нічого такого не бачив, що воно, так воно було смачне, але для дочки це було супер круто. І насправді зараз вона вже подорослішала, і вона періодично все ж таки вимагає від мене, щоб я приготував саме таку пасту. Але в цілому, я полюбляю готувати. Єдине, що не завжди маю на це час. Но тепер моя дочка, яка вже стала дорослою, то вона насправді дуже багато готує. А що готує? Слухай, вона готує різні речі. Основне – це солодке. Але вона готує для мене і для дружини. Це дуже смачно. Я якось наступного разу привезу. Так, я так розумію, що ми... Сюди складаємо, це наша невеличка тарілка, так що воно тут зберігалося обережно. Слухай, для наших глядачів, котрі не всі тебе знають, тому що зазвичай зараз ми людей дізнаємося як через інтернет, через соціальні мережі. Тебе там немає. Немає. Ти не світишся і себе ніде не показуєш і не рекламуєш. Так і є. Розкажи, чим займається компанія BM Service? Компанія BM Service – це многопрофільна, багатопрофільна компанія. Тобто ми займаємось проєктуванням, постачанням обладнання. Насправді, BM Service. Ми починали саме з сервісу. Ось в мене було таке бажання. Я колись працював в іноземній компанії литовській і мав доступ до європейського ринку. І мені там було цікаво, як взагалі там розвивається бізнес. Ми багато їздили, дивились. І те, що було дивно для нас, це те, що там дуже гарно розвивався саме сервіс обладнання. Що я маю на увазі? Обслуговування, ремонти, продаж запчастин, все інше. І в мене така спала думка, коли я почав займатися своєю власною справою, що саме на цьому треба робити акцент. Але потім вийшло так, що наші клієнти, з якими ми надавали цю послугу, вони почали запитувати, а чому ви не постачаєте обладнання, а чому ви там не проєктуєте, а чому. І отак потрошку компанія змогла вирости в 4 напрямки діяльності. Тобто у нас є проєктування, виробництво та постачання холодильного обладнання. Що я маю на увазі? Це не тільки холодильники, які я мав честь тобі колись передати, а це і великі хаби. Ми ще про це поговоримо. Тобто це великі хаби. Зараз це взагалі актуальна історія. Тобто це і не тільки комерційні, це і військові хаби. Тобто зараз це зоряний час розвитку цього напряму. Потім в нас є напрям, це Хоріка.
Да, тобто ми постачаємо Ресторани. обладнання для ресторанів, ми постачаємо обладнання для супермаркетів. Все, що, наприклад, ти можеш бачити в супермаркетах, в ретейлі, там я маю на увазі, коли приходиш щось купувати, це все постачає наша компанія. Круто. Ну і зазвичай ми не забуваємо про те, що ми починали. Як то кажуть, ніколи не забувай про свої корені. Да? Тобто наші корені – це сервіс, наші корені – це запчастини. І в цьому напрямку я хочу сказати, що це, мабуть, буде чесно, да? І об'єктивно. Ми маємо, мабуть, контролюємо найбільшу частину ринку. Да, в плані того, скільки ми маємо запчастин, да, і ми про це ще поговоримо, чим ми займалися, там, коли почалася війна, і чому насправді деякі кейси у нас були успішні. Да, тому що цей напрямок ми зберегли. Да, він насправді тяжкий. Я його обрав, тому що я думав, що це перспектива і гарно займатися сервісами, запчастинами, але насправді це дуже тяжкий напрямок для розвитку. Він потребує дуже багато зусиль і вкладень. Ну тут я можу з тобою погодитись. Чому? Тому що ми працюємо по всій Україні, і коли якесь обладнання виходить із ладу, посудомийка не працює, і ми не можемо зараз перемити посуд, тому що завтра вже не зможемо готувати в одному. От, ми дзвонимо: «Алло, Саша, виручай, спасай». І що ви думаєте, через півгодини, через годину приїжджає майстер і вже ремонтує нашу посудомийку. Це дуже важливо. Я хочу сказати, що Саша наш великий друг, і свого часу до початку повномасштабного вторгнення ми для його компанії робили свята, допомагали з організації Це були івентів. дуже класні івенти, насправді, дуже класні. Коли почалася війна, мені дзвонить Саша і каже: «Льоша, ми бачили, що ви там займаєтеся тим, що годуєте людей. У мене є дуже класні термобокси, є обладнання, можливо, ще щось тобі треба, є чайники. Тобі треба?» Кажу: «Саша, це те, що нам зараз треба». Проходить тиждень, приїжджає повна машина. Як на мене, я думаю, зараз приїде там один-два, класно, супер. Приїжджає повна машина обладнання, яке ми... І причому такого класного, нового, якого ми навіть не бачили, ніколи таким не користувалися. І за це велике дякую, тому що все це обладнання працює щодня, і щодня воно годує людей. Насправді ми шукаємо можливість бути корисними. Тому що насправді, якщо там повернутися до початку війни, ми компанія, яка має обладнання. Да? Ми маємо обладнання і маємо ресурс. Да? Я маю на увазі досвідчений персонал. Якби ми мали дуже багато обладнання. Тобто ми там 21 рік для нас був надуспішний, скажімо так. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, то насправді це обладнання, що ти можеш з ним робити? Ти ж не вб'єш окупанта холодильником, да? І я не знав, чим я можу бути корисний. І що ми робили? Тобто ми дійсно шукали можливість. Там перше, що там зробила моя дружина, ми про це спілкувалися, і ми виклали в ФБ там пост про те, що там просимо звертатися, якщо вам потрібне там обладнання або якась допомога, там звертатися на такі-такі-то телефони. Пам'ятаю, цей перший запит, нам подзвонили волонтери, їм потрібно були ларі для плазми крові. Тобто вже почались втрати, потрібно було зберігати кров і все. А от нас, і якраз це те, що потрібно. У нас дуже багато холодильного обладнання, цих самих варів, і різних, і мінус 18, і мінус 40, і ми до війни дуже це багато постачали. І це було просто... Я корисний. Ти просто розумієш, що ось, ти можеш щось зробити, і ось цього все почалось. Тобто спочатку це було звернення, потім вже звертались, тому що порадили, і насправді це було дуже багато, хто це був. Це і були і лікарні, і були ТРО, частини зборені, тому що вони теж переміщувались, і вони були якісь там тимчасові, да, там, де вони розміщувались. Да? І запитів стало настільки багато, що ми вже, для нас був не момент того, що ми не можемо щось дати, а питання полягало в тому, як швидко ми можемо це дати і кому дійсно це треба давати в першу чергу. Ми за себе, за мету поставили, що не тільки там допомагати віддавати, а ще й поставили за мету робити це швидко, тому що насправді швидкість це дуже, в нашому випадку це дуже важливо. Буквально місяць тому мене набирає Саша і каже: «Льоша, у нас тут є така штука, кухня, яку можна возити, ставити де завгодно. В ній куча класного обладнання. А давайте поставимо його у вас на кухні». Я кажу: «Саша, а давайте».
І ми зараз вже ведемо переговори з тими людьми, з якими нас Саша познайомив. От. І якщо все станеться, все буде добре, то ми там за вікном поставимо ще одну кухню. І це буде супер можливість для того, щоб швидше і якісніше готувати їжу. Дуже круто, коли твоїми партнерами є якісь потужні виробники. Ось саме ця кухня вона була розроблена компанією Раціональ для потреб українського ринку, саме для таких потреб. Ну, яке гарне Дивися, місце. це наша їдальня. Ми тут годуємо людей безпосередньо. Тобто, коли приготували, ми зараз з тобою підемо на кухню, будемо готувати твої улюблені баклажани, як ти кажеш. Так, саме так. От, приготуємо і потім звідси будемо годувати людей. Слухай, ти казав, що ви годуєте близько 1000 осіб. Так, Це правильно? Вони ж постійно приходять сюди. Ну, тобто постійний потік. Ми в 12 відкриваємо двері, вони заходять, хтось їсть, хтось чекає, поки вийде перша людина. Але ж всіх годуємо не лише тут. Ми годуємо, також робимо порції на винос. От, і так воно і виходить. Ну, взагалі це супер круто, тому що насправді все організувати, не тільки приготувати, а ще так побудувати умовно таку локальну логістику, щоб зуміти пропустити цей потік. Ну, це дуже круто. Ну, воно здається, що це складно. Насправді, коли ти це займаєшся вже стільки часу, скільки це робимо ми, то воно виходить. А скільки ви займаєтесь цим? Ну, вже 2,5 роки. 2,5 року з самого початку? Так. Але саме в Ірпені ми на місяць менше. Почалась війна, бізнес впав. Зараз продовжуєте працювати, бізнес працює. Початок війни, як ти сказав, бізнес впав. Ми мали багато обладнання, але не мали клієнтів. Чим ми займалися в 22-23 роках? Ми роздавали це обладнання людям, яким це потрібно. Але і в той час, і зараз ми закрили всі контракти. На сьогодні всі зобов'язання, які були перед нами, а також закрили всі зобов'язання, які були у когось перед нами. Тобто 22-23 рік ми працювали над тим, щоб в нас була закрита ця історія попереднього досвіду. А ось якщо взяти 23-й, другу половину, взяти 24-й, то я хочу сказати, що це умовно, це не можна так казати в війну. Це може не дуже коректно і неправильно, але для нас це успішний рік. В тому плані, тому що ми зберегли і добрали, в нас дуже кваліфіковані працівники. Ну, щоб ти розумів, в нас працюють доцентри, кафедри, НУХТа. Тобто це Національний університет харчових технологій. Так, тобто це люди, які не просто розумні, вони надрозумні. І я цим дуже пишаюсь, тому що є такі кейси, де насправді ти сидиш і розумієш, якщо б в тебе в команді не було тої чи іншої людини, ніколи б ми не змогли цього зробити. Я більше хочу сказати, що в нас є там частина людей, які зараз воює, і насправді це найкращі хлопці. Вони з різних відділів. І є з відділу, є в нас людина, який головний інженер нашої компанії, він зараз там на передовій. Є люди з сервісу, є люди з продажів. Тобто, і це, я хочу сказати, вони і в житті, і в компанії були одні з найпотужніших, таких сильних, які впливали на результат в компанії, які це просто надлюди. Вони і там себе так поводять. Тобто я до того, що кращий він Краще всюди. всюди, краще всюди. Якщо повертатися до бізнесу, ми просто трансформувалися. Якщо в нас на той час в основному це був рітейл, це комерційний проєкт. Дуже дякую. А може ти будеш різати, а ти не плачеш, так? Плачу. Якщо чесно, то я не маю досвіду, коли ти розповідаєш щось, при цьому плачеш і щоб це ще й подобалось. Я спробую. Якщо раніше це був рітейл, то зараз це умовно той самий рітейл або нові клієнти, але новий формат. Дуже багато зараз будується великих виробництв. Це фабрики кухні, це рибопереробні, м'ясопереробні заводи. Інший клієнт, але це більш великі проекти, там, де є потреба в всьому комплексі. І це насправді, чому так сталося? Тому що багато спеціалістів виїхали за кордон. То, що виїхали за кордон, а то, що частина пішла на фронт? Так, частина пішла на фронт. Слухай, у мене, розумієш,
питання, типу, яким чином ви працюєте, тому що це, знаєш, не питання до жінок, типу, там, чи виділення чоловіків, але просто не бачив жінок, які ремонтують холодильники. Я теж не бачив. Як зараз так, знаєш, щоб так багато людей пішло на фронт, людей менше, але ви все одно продовжуєте працювати і лишаєтесь лідерами ринку? Насправді, те, що ми робимо зараз, ми робили раніше. Тобто сервіс, як я казав, що ми з цього починали. Так, але раніше у вас були люди, і не було війни, і не було ковіду. Так, але розумієш, для того, щоб мати цих крутих інженерів, потрібен час, щоб він таким став. Тобто в нас ще там багато років тому ми поставили собі на мету, що з ринку взяти готового спеціаліста, особливо по холодильному обладнанню, а також і в сервісного спеціаліста, дуже складно. Тобто потрібно людину все одно навчати, довчати, показувати. Да? І в нас же ж там декілька етапів це проходить. Тобто людина приходить. Що людина отримує в інституті? Да? Вона отримує базові знання. Теорію. Теорію. А потрібно, щоб що? Щоб людина це руками, очами пощупала, подивилась, попрацювала. Да, і в нас так це і організовано, що людина приходить в офіс, потім ми її відправляємо, вона працює в нас десь на виробництві, да, або в залежності від того, що це за напрямок, це або обслуговування холодильних систем, або ресторанів, або ми в залежності, який спеціаліст, з якого універу до нас прийшов. Потім в офіс приходить, там ми дивимося кваліфікацію з точки зору, чи може бути він інженером-проєктувальником, чи може бути він менеджером з продажу, Тобто чи може бути... від кожного по можливостям, кожного по заслугам. Так, тому що немає людей, які щось не можуть. Є компанії, які не можуть використати потенціал людини. Насправді це завдання компанії – знайти в людині те, щоб його розкрити. Да. Є унікальність. 22-23 рік. Компанія несе шалені збитки, тому що віддає все обладнання, яке в неї є, умовно кажучи, на благодійну діяльність. 23-24 рік ви починаєте працювати і починаєте заробляти. Тобто на сьогоднішній день ви вже рентабельні чи ще ні? Дивись, Льоша, я скажу так, що наша компанія ніколи не була збитковою. Ми так ведемо бізнес. Тобто в нас, це не тільки моє бачення бізнесу, в нас є фінансовий відділ, який розуміє, як це робити. Да? Тобто в нас є команда людей, яка вже на помилках і на всьому тому, що було, да, ми вже розуміємо, що треба відкладати, як треба зберігати, інвестувати. Тобто, коли ми в 22-му році, 22-23, ми мали цю подушку безпеки. Ми її, не те, що ми готувалися до війни, ми просто її завжди маємо. Тому я не можу сказати, що в збитках. І друге, це благодійність, це ніколи не про збиток. Благодійність – це радість. Якщо ти до благодійності відносишся як до збитків, то краще це не робити. Як би там не було, це радість для душі, але в плані бізнесу, фінансових витрат я це дуже проще. прагматичний. Якщо чесно, то в цьому питанні я дуже прагматичний. Тобто ми, коли займаємося допомогою, ми рахуємо. Що саме ми рахуємо? Ми розраховуємо тільки на себе. Ми знаємо, скільки ми можемо і хочемо витратити. Звичайно, є моменти, коли є там звернення, які ти не плануєш. Да? Але це теж не проблема. Тобто в нас є успішні кейси, наприклад, з тими термобоксами, що ти розказував. Це я окремо скажу, я просто хочу сказати про цю компанію. Чому мені запала ця історія? Тому що насправді компанія, яка, термобокси, який виробник цих термобоксів, це німецький концерн. Це не дешеве обладнання, зовсім не дешеве. І, на жаль, на нашому ринку, я маю на українському, не так багато клієнтів могли його собі дозволити купити. І до повномасштабного вторгнення моя компанія не працювала як партнер, да? Тобто ми не закуповували. Але коли почалася війна, якийсь час ми пропрацьовували запити, да, які є там на ринку. Да, і там, наприклад, ми маємо холодильники, ми маємо пароконвектомати, ми маємо ті речі, які ми можемо дати, а є специфічні речі, яких ми не маємо. Да, як термобокси, там, бронежилети, каски. І це потрібно було зробити там, з нуля. І ось, ми звернулися до цієї компанії, попросили, що нам потрібна там, якась кількість термобоксів. Ми не казали якась, ми там, написали, що нам там... Ми теж, коли у когось просили, ми як ти, Льош, взагалі нічого, да, якісь сльози. Приходить нам інвойс.
Тобто відповів сам генеральний директор цієї компанії. Я відкриваю, ну там такий лист, да, про те, що ми будемо раді допомогти, там звертайтесь, все інше. Я відкриваю інвойс і дивлюсь, а там термобоксів на 100 з чимось 115 тисяч євро. Тобто це там фура умовно цих термобоксів. І я думаю, що людина, можливо, помилилася. Ну, тому що 100 тисяч євро – це така нетривіальна сума, якби, і ми йому пишемо. Трошки що, гроші, так. Да, і ми пишемо, що там, вибачте, можливо, ви помилились, т. Відповідь мене взагалі вразила. Він пише: ми не помилились. Взагалі, концепт моєї компанії полягає в тому, що ми свідомо допомагаємо, як волонтери. І він каже, що я знаю, що вам це потрібно. Я знаю, що це буде вам корисно. Якщо ви відмовитесь, я буду змушений там все одно це передати кудись на допомогу. Тому беріть, будь ласка. Мене це навіть так глибоко зачепило, і я можу сказати, що, можливо, моє ставлення до цього ж треба робити більше, віддавати швидше. Неможливо, я впевнений, що такі вчинки, вони мотивують. Так, слухай, це наше приміщення холодного цеху. Ми тут готуємо хліб, випікаємо його, ріжемо салати. До речі, твої бокси, які ти люб'язно нам надав. Так, це вони. Вони тут самі Це нові, вони. і вони нам дуже допомагають, тому що вся доставка, яка йде за межі їдальні, все проходить через них. А це наш хлібчик маленький. Слухай, я ніколи в житті не бачив такого хліба в такого об'єму. Скільки тут кілограмів в цій хлібині? Слухай, буває до 10 кілограмів. До 10 кілограмів? У нас вони різного об'єму, різного діаметру, тому що різні гастроємності, в яких воно випікається, буває до 10 кілограмів. Тому що насправді ми компанія, яка там постачає обладнання для хліба там пікарень, але це більш комерційний хліб. Це той хліб, який ми бачимо там в супермаркеті, в ретейлі. Це все українське, все це маленьке. Тут таке велике масштабне. Це дуже зручно, тому що кожну хлібину різати, знаєш, у нас є хліборізка, і кожну хлібину це час. А так ти взяв, розрізав її, погнав, воно все зробило. Хліборізка. А як вона? Вона впорається з такою А хлібиною? у нас отака хліборізка здоровенка. Малесенька така, тут все об'ємно. Це дивись на наш холодильний шкаф. Бачиш, отак з таким обладнанням працюємо. Це ваш холодильний шкаф? Подобається? А він не робочий? Ні. У нас рік тому тут була пожежа, ми горіли. І це те, що там вдалося зберегти як склад. Старе обладнання, стара проводка, стара електрика, блок замикання коротке. Якщо чесно, я там доволі часто бачив, це умовно ще обладнання там з Радянського Союзу, да? Тобто, якщо ми там плотно співпрацюємо з військовими частинами, то взагалі в військових частинах це постійна така історія. Там великі склади, але вони в такому жахливому стані, то там є експонати ще й гірші, ніж ці. Тобто і вони не працюють. Це класно, нам подобається. Тут можна зберігати бокси. Можна зберігати бокси, так. Наскільки я розумію, основна діяльність компанії – це ви закупаєте дуже крутяцьке обладнання за кордоном, привозите його сюди і встановлюєте його у харчову промисловість України. Саме так, але є невеличке але. Є ще два моменти. Перше, що Чекай, зараз перед тим, як це скажеш, я тобі ось віддам твій ванілік. Дякую, я зрозумів. Ти мені зразу питання, щоб я не знав, що казати. Дивися, і ти мені просто обриваєш роботу. листочки і складаєш їх сюди. Отак, нам треба, щоб тут Це лишилося. хитрий план, я розумію. Так. Окей, все. добре. А я займуся томатом. Але є одне але, навіть два. По-перше, ми компанія, яка може і вміє проєктувати, а зараз це взагалі просто є в цьому потреба, і потреба для комерційних проєктів, але також є потреба і для військових. Тому що насправді військові не мають досвіду будування великих хабів. І те, що вони мають якісь площі, а площі в них різні, і вони дивовижні. І треба все це так зробити, щоб з цього, що вони мають, зробити конфетку, як то кажуть. Да? І це треба зробити на вчора. Якщо, наприклад, комерційний проєкт, ти можеш пояснити замовнику, що це так не працює, да, і там треба якийсь час, то військовим під час війни... Ти не поясниш, треба їхати і робити. Так, треба їхати і робити. Це наша перша фішка. А друга фішка, ми все ж таки виробники обладнання. Тобто ми виготовляємо холодильне обладнання.
І ми його виготовляємо багато років, і є напрямки, по яким умовно ми не маємо конкурентів. Так, чекай, стоп. Ви самі в Україні Самі виготовляєте в Україні. українське обладнання? Так. Ми використовуємо, звичайно, частину імпортних комплектуючих. Це зрозуміло, тому що в Україні не виготовляються, наприклад, компресори. Да? Але все інше це ми. Дуже круто. І ми маємо по деяким там видам продукту ми бачимо потенціал. Да? Якщо чесно, потенціал розвитку не тільки в Україні, а щоб робити експорт. Слухай, ти сказав, що ви щось робите для Збройних сил. А що це? В цілому ми постачаємо обладнання, ми робимо склади для Збройних сил. І тут є дві частини. Є частина, те, що ми робимо безкоштовно, є частина, яку ми постачаємо там, через тендерну площадку. Да? Ми робимо хаби продовольчі, а також столові. Тому що насправді програма забезпечення Збройних сил, вона до війни була непогана. Тобто були в 2018-2019 році, навіть раніше, державні закупівлі. Тобто закупалось там новітнє обладнання, переконвектомати, холодильники, камери, все це робилось. Наприклад, Міністерство оборони, воно закуповує на майбутнє. Да, це не завжди... Тобто воно може стояти на тих складах, воно які... може стояти на складах. А що трапилось, коли почалася війна? Бомбили все. Типу, частину обладнання просто було знищено, да, тому що вони ж бомбили все, не розбираючи, що вони там бомблять. Да. Але є ще й той момент, що я розказував, що не було такого... Не було якихось таких закупівель, де були саме логістичні центри, да, де зберігається багато продуктів харчування. Коли приїжджає картопля, морква, і треба зберігати, і вона там лежить, це розподільчий великий там такий хаб. Він раніше охолоджувався, а потім, ще з Радянського Союзу, а потім перестали, взагалі там нічого не працює. І це все гниє. І насправді все це, це нераціонально. І дуже круто, що зараз держава активно ці речі хоче, там робить пілоти і масштабує. От наше завдання максимально бути дотичним до цього. Типу, в чомусь. Ми, наприклад, робимо безкоштовно проекти, да, тому що це нереально провести за гроші проєктування для військових. В цілому, якщо б ми навіть хотіли, ми не маємо можливість, нам треба не допомагати, це нереально. Да? А ми маємо потенціал, і ми видаємо ці проекти доволі швидко. Ми знаємо, як це зробити правильно, як це повинно зберігатися. Якщо далі це якась закупівля обладнання, то взагалі це супер. Якщо ми можемо прийняти в цьому участь, це Супер. Так, у тебе зараз буде, як казав мій тато, блатна робота. Блатна робота, я думаю, що це блатна робота. Мені дуже сподобалось. Це супер блатна Льоша, робота. якщо чесно, це супер. Я думаю, що зауважень по тому, як я це зробив, нема. Це було настільки професійно, що я навіть дивився і думаю, як ти це робиш? А є ще така робота? Є, ось зараз я тобі роблю. Диви, ось у нас мукичка. Так. І твоя блатна робота полягає в тому, що ти маєш зараз взяти наші баклажани, виваляти їх в мукички і скласти назад. А я тим часом піду бланширувати томати наші. Що таке бланширувати томати? Це я їх порізав. Зараз, ми їх зараз в окріп, потім в холодну воду і будемо знімати шкірочку для того, щоб нам краще смакувало. Я розумію, ти мене врятував від бланширування томатів. А куди складати, Льоша? Туди ж і назад. Взяв, макнув і назад поклав. Так, ми зараз тут закінчили, переходимо на нашу сковорідочку і там будемо починати смажити. Зустрінемось там. Друзі, як ми обіцяли, ми вже біля сковорідки. І зараз починаємо з Сашою викладати, запікати, зажарювати наші баклажанчики. Я це питання задаю всім чоловікам, які приходять до нас на кухню. За кожним серйозним чоловіком стоїть його дружина. Це правда. І їхня сім'я. Скажи, будь ласка, як сім'я взагалі відреагувала на те, що ти волонтериш, за те, що ви працюєте, допомагаєте? І взагалі, як сприйняли війну як таку?
Ну дивись, ми з дружиною працюємо разом вже багато років. Да, тобто дружина є частиною команди, вона займає посаду HR-директора компанії. Вона має великий відділ, який займається підбором, адаптацією, психологічною підтримкою співробітників. Тому дружина завжди зі мною. Дружина знає все, що відбувається в компанії в моїй голові. Вона дуже виважена. Да, вона має стратегічне мислення стосовно людей. Насправді це дуже кропітка праця і дуже багато є історій, де треба їй особисто або дівчатам спілкуватися з людьми, пояснювати позицію, тому що у кожного хтось якось пов'язаний з війною, да, або слушать, або є якісь, не дай Боже, втрати, або ще щось. І насправді вміти все це контролювати, тримати під контролем, да, вміти допомогти людині в той чи інший момент. Знати взагалі про цю ситуацію, тому що люди не розказують. Да? Вони навіть якщо мають високий рівень довіри, не всі розповідають про свої проблеми, ми всі різні. І от побудувати таку довірливу атмосферу в компанії, да? Це от насправді її робота. Ти розумієш, що ви якось зараз ламаєте стереотипи, тому що, знову ж таки, є така якщо історія. рухатися від Радянського ще Союзу, то працювати з дружиною то неможливо, то війна вдома і на роботі. Я навіть більше хочу сказати, що зараз у нас є там співробітники, які могли працювати разом в нашій компанії, і ми їм пропонували це робити, і ми вважали, що ми з нею є класним прикладом. Я взагалі вважаю, що це така ж робота, як все інше. Ну, типу, над цим треба працювати. Це звичка, це вміння слухати іншу людину. І ще з батьком я колись працював, але це було дуже давно. І він в мене військовий, бувший, а бувших військових не буває. Так, це точно. Да, і ось тут вже я був в ролі моєї дружини, тобто я постійно зупиняв батька, я йому пояснював, як треба спілкуватися з людьми, що це не армія, да, що так не можна і все інше. Ну, ми багато років пропрацювали разом. Слухай, хотів задати питання, яке мені видається дуже важливим, тому що ти як керівник компанії, яка допомагає і волонтерить, мені цікаво, як реагують співробітники на твоє волонтерство. Можливо, є якісь історії пов'язані з ним, можливо, добре, можливо, хтось і ні, можливо, хтось сказав, та нафіг воно мені треба, я отут роблю те, що мені треба. Ну, перш за все, я хочу сказати, що це не моє особисте волонтерство, це волонтерство компанії. В нас в цей процес залучені всі співробітники, більшою чи меншою мірою. Тому що ми маємо різні кейси. Наприклад, ми завозили бронежилети і каски доволі багато. Ми взагалі цим ніколи не займалися, і благодійний фонд, якому це було потрібно, він теж не міг це зробити, тому що були складнощі з документом. Там як воно все формувалося, да? І вони шукали компанію, яка допоможе це розрулити. І насправді тут працював відділ логістики, і ми настільки це круто відпрацювали, щоб там не було ніяких штрафів додаткових. І насправді там же ж його не відвантажили цей груз. Якщо ти не маєш документів на завезення від Міністерства оборони, ще щось, який би ти фонд не був, на той час, да, ти його просто не завезеш. Це є процедура. Якщо взяти, наприклад, ремонти, а ремонтів дуже багато, тому що насправді є моменти те, що обладнання якесь було неякісне, по-друге, обладнання якісне, але воно потребує обслуговування, або є навіть такі випадки, коли були влучання на полігоні, і там було все пошкоджено. Тобто всі будівлі, і ми мали параконвектомати, які навіть були з цих уламках. Ми займалися тим, що це обладнання ми знову доводили до ладу. Тому я все ж таки вважаю, що це наша спільна справа. Так, гроші компанії, але ці гроші заробив колектив, не я особисто. Ми заробили ці гроші як команда. Тому єдине, що я приймаю кінцеве рішення, куди треба, скільки треба, більше треба, менше треба, або, тобто так, звичайно, це я. Саша, як ви обираєте того, кому ви будете допомагати? Є якийсь критерій?
більшості, потрібності чи ні? Раніше ми давали все всім, що попросять. Да? Ну, це зрозуміло, і так робили всі. Да? Там, я знаю, що більшість, тому що не було на це часу виявляти, і потреба була більша. Зараз ми все ж таки аналізуємо, тобто кінцеву задачу. Тобто нам треба зрозуміти, не просто там треба холодильник або холодильна камера, або параконвектомат, або тобто яке кінцеве завдання для того, щоб ми могли зайти в проект і, наприклад, оснастити повністю харчоблок. І друге – це робити швидко. Тому що тягнути з вирішенням, надавати якусь надію людині, а потім через деякий час сказати, що ти не допоможеш або ще щось, ну це не про нас. Ми або робимо, або не робимо. або робимо, або не робимо, або радимо, хто це може допомогти. Тому що насправді є компанії, які теж готові, які, наприклад, нам дають своїх якихось інтересантів, кажуть, це не наша тема, можливо, ви захочете, да? Або ми. І дуже круто, що насправді люди об'єднуються заради таких загальної спільної мети. Скажи, будь ласка, ти людина, яка волонтерить, яка дуже близько до серця сприймає щось, якщо відбувається не так. У тебе 100% є своя думка про те, що відбувається у нашому, до речі, наше весло. Да, це дуже крута штука. Да, у тебе своя думка про те, що відбувається зараз в країні, про волонтерство і так далі. Чого в волонтерстві, можливо, тобі не вистачає, чого хотілося б, і що тебе бісить в тому, що існує, ти не можеш це змінити? Ну, це людський фактор, що буває так, що підмішується. Хочу скористатися тим, що люди хочуть щось робити гарне, щось допомагати якось країні, армії, і в цілому примазуються недоброчесні люди, збирають гроші, пробують на цьому заробляти. І це неприємна історія. І питання полягає в тому, що держава повинна це теж якось регулювати. Тому що насправді у нас може складатися така тема, що, наприклад, люди, які дійсно займаються волонтерством, в них можуть бути якісь перепони навіть з тим, як вони перейдуть це обладнання, тому що це ж звітність. Тобто, насправді, люди там привозять машини, автівки, перейдуть якісь інші обладнання, вони повинні звітувати перед державою. І є там непоодинокі випадки, коли держава трошки, як то кажуть, Не догляділа. не догляділа. В тому плані, що, наприклад, не в тому, що не догляділа, а в тому, що, наприклад, здійснює тиск на людей по звітам, по всьому. І люди деякі мають проблеми і, може, навіть не хочуть займатися далі волонтерською діяльністю, тому що в них можуть бути проблеми з законодавством. Держава – це абстрактно люди, які повинні за це відповідати, які повинні допомагати волонтерському руху, тому що на цих людях від держави теж є зобов'язання допомагати. Це унікальне явище, наприклад, для нашої країни. А також є і моменти, коли люди користаються цим. І ось тут, на мій погляд, увага до цього моменту, правильні важелі, де треба, як то кажуть, карати, а де треба допомагати, це, мені здається, в цьому випадку держава повинна бути саме тим регулятором, який впливає. Тобто я більш за прозоре регулювання цієї діяльності, тому що це теж діяльність. А так, в цілому, що може бісити в волонтерському руху як по собі? Це явище, це стихія. Могло б бісити, якщо б його не було. Що, наприклад, нас напали, а нема людей, які хочуть допомагати країні, армії. Це б могло бісити. Ти ж насправді теж прийшов це в 22-му році, правильно? Ти ж займався іншою справою і прийшов і працюєш, і працюєш 2,5 роки, Слухай, це воно само собою вийшло. У нас було багато продуктів, у нас було багато можливостей, у нас були кухні, тому ми запустилися. Просто сидіти вдома, ти ще не знаєш, що робити. Перший день, а тут у тебе є продукти, ти їдеш собі і працюєш і допомагаєш. Тому якщо ти щось робиш і допомагаєш, то люди, котрим це потрібно, вони з'являються самі по собі. А люди, котрі намагалися якось заробити на цьому, або ж якось смахінувати, ще щось, вони самі відвалюються. Тому що їх видно стає на довгому етапі процесу роботи. Ти бачиш, хто дійсно вартий уваги, з ким треба працювати, з кого треба підтримати, а з ким вже, напевно, пора прощатися. Саш, у нас
Соус готовий, ми з тобою все зробили. Осталось просто зібрати все в кучу. Я думаю, що зараз ми це швиденько зробимо Ну, виглядає і дуже запікати. смачно, насправді. І такий запах дуже Ну класний. так, це ж твій улюблений рецепт, звісно. Саш, ти прожив з нами день. Які твої відчуття? Відчуття дуже комфортні, тому що насправді я тобі казав, що я ніколи не працював на справжній волонтерській кухні. Тобто мій досвід це було там постачання обладнання, ремонтувати, щось допомогти, але не працювати головою, руками. Да? Тобто, і коли ти створюєш щось для когось, а потім ще й приймаєш участь, да, в тому, як там ти бачиш ці обличчя, бачиш людей, ти бачиш їх задоволені обличчя. Ну насправді це дуже класне відчуття, і це насправді спонукає тебе робити ще більше, ніж те, що ти робиш. Да? І навіть я б сказав би краще, да? Що ти дивишся і розумієш, що можливо ти робиш недостатньо для того, щоб, щоб дійсно там в країні було більше можливостей, там більше можливостей у людей, у яких є там горе насправді. Да? Тому я тобі дуже вдячний. Я вдячний тобі за запрошення. Мені дуже сподобався ти як лідер, як керівник своєї команди. Це дуже круто, як ти залучаєш людей до цього. І насправді дуже буде приємно знаходитись в такій атмосфері, коли ти можеш зробити прості, але добрі і важливі справи. Знаєш, мені ти кажеш, що залучаєш, а мені вже здається, що це вже не скільки я їх залучаю, скільки вони мене вже. Тому що вони от команда, те, що ти розповідав, вони дійсно роблять це, вони живуть однією метою. Я вже якось казав, друзі, ми можемо заробляти гроші, тут ще щось. Вони кажуть, гроші то таке. Ми сюди їздимо не із-за грошей, а із-за того, що ми допомагаємо людям. Нам це важливо мати всередині. Я хочу дуже тобі подякувати, що ти приїхав. І я хочу побажати вам, вашій компанії, тобі, твоїй родині, щоб ви не зупинялися, щоб ви розвивалися, щоб ви йшли далі, щоб далі використовували так, як ви робите. Використовуєте все нове, все цікаве, прикладаєте і користуєтесь цим. Я хочу, щоб це було більше, щоб ви були лідерами не лише тут, можливо, в перспективі і за кордоном, і представляли нашу країну на всіх можливих майданчиках. Дуже дякую, ми будемо старатися. Дякую. Але це ще це все. Ти що ти думав? Що ми тебе відпустимо від твого іменного ножа? Дуже дякую. Аніж дуже тобі на кухню, щоб ти вдома готував насправді це дуже пасту приємно. своїй доньці. Да, дуже дякую ще раз. Дуже дякую. Все, друже. Тобі і твоїй команді. Дякую. Друзі, а ви лишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і буде тільки цікаво. До речі, з наступного місяця, скоріше за все, ми вже будемо ходити на Мегого. Тому доєднуйтесь до нас. Синьо-жовтий стяг майора у кожному місті України заради перемоги. Пані Далі, йдіть до нас. Шановний пане комендант, а що ви там стоїте? Йдіть сюди. Мені ж теж треба диктувати мероприятие. 1, 2, 3. Волонтерська кухня! Молодці.